Замінили близько двох десятків вікон, що були вибиті під час обстрілу Запоріжжя російськими військами у жовтні 2022 року. У Запорізькому вищому професійному училищі реалізують проєкт компанії GIZ – енергоефективний освітній заклад за сприяння уряду Німеччини, розповідає заступниця директора з навчально-методичної роботи Олена Кулинич. Це перші результати. Ми вже змонтували віконні конструкції, які були надані в рамках цієї програми. Монтажем займалися під керівництвом наших майстрів виробничого навчання, наші учні, наші слухачі. Місяць-півтора маємо змогу надати не лише учням, а і дорослим, тим, хто потребує швидкого перенавчання за цими професіями, з енергоефективного будівництва, отримати нову професію. Цей проєкт став результатом конкурсного відбору, який був розрахований для закладів освіти, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. І в результаті конкурсного відбору були відібрані 5 закладів професійно-технічної освіти. Це Суми, Харків, Дніпро і Запоріжжя. Встановлюють вікна учні самостійно. За це отримують сертифікати про набуття професії. Знімаємо знизу, одягаємо петлю. Все. Тепер вирівнюємо. Щойно завершили монтаж промоги, і я вважаю, що в майбутньому це знадобиться. Практика продовжується, незалежно від того, що вони отримують вже сертифікати сьогодні, бо у них це тільки третє-четверте заняття відбувається, то поки поставимо всі вікна, то вони вже наб'ють, як то кажуть, всі руки, будуть вміти вже все робити.